гольфи на тепло таки зростуть. Прикордонники отримали нову техніку від президента. Міська влада впроваджуватиме програму із енергоефективності. Про це і не тільки. Команда СТН готова розповідати просто зараз. У студії Юлія Боднар. Доброго дня. І традиційно почнемо із найактуальнішого. Вартість тепла для населення таки здорожчає. Відповідне рішення сьогодні ухвалила Нацкомісія з регулювання тарифів. Відтак, вже від 1 липня вартість теплової енергії та послуги центрального опалення коштуватимуть дорожче в середньому на 75-90%. Не підвищувати тарифи уряд та профільну Нацкомісію просив мер Віталій Кличко. На його думку, нові ціни на тепло можуть призвести до зростання соціальної напруги та руйнації комунальної галузі. Водночас міський голова пообіцяв зробити все можливе, аби захистити киян від наслідків подорожчання. Київська міська влада пропонує запровадити в Україні цільову програму енергозбереження, що дасть змогу встановити в житлових будинках обладнання, яке скоротить споживання енергоносіїв на 20%. Київ готовий стати пілотним регіоном у реалізації цієї програми. Про це під час засідання Національної комісії, що здійснює державне регулювання в сферах енергетики та комунальних послуг, повідомив заступник голови КМДА Петро Пантелеєв. За його словами, реально вплинути на вартість опалення, яка в платіжках в опалювальний сезон займає близько 70%, можливо, через встановлення та реконструкцію індивідуальних теплових пунктів у будинках. Повноцінна програма із оснащення коштує приблизно 4 мільярди гривень, повідомив посадовець. А її впровадження дозволить щороку за опалювальний сезон повертати державному бюджету понад 20% коштів, які б пішли на субсидування населення. При цьому і люди сплачуватимуть на ті ж 20% менше. Він зазначив, що Київ вже довів своє лідерство в енергоефективності та готовий першим реалізувати державну цільову програму. Місто за півтора роки зробило достатньо великий обсяг робіт, конкретних, цільових. І таким чином знизило вартість платіжки київської приблизно на 20-30%. Якщо проаналізувати минулий опалювальний сезон, то тариф, затверджений для міста, був на рівні 16 гривень з невеликою там хвостиком. А люди сплатили 10 гривень 45 за рахунок того, що ми встановили в більшості будинків міста Києва лічильники теплової енергії, які дозволяють зекономити оплату. І до подій на сході країни. Упродовж минулої доби ситуація в зоні проведення АТО ускладнилась. Проросійські бандформування 43 рази відкривали вогонь по позиціях Збройних сил України. На Донецькому напрямку по українських захисниках біля Авдіївки, Пісків та Опитного російські найманці хатили зі всіх видів стрілецької зброї та мінометів різних калібрів. Позиції сил АТО в районі Луганського та Новгородського були обстріляні із гранатометів різних систем та стрілецької зброї. В окремих випадках, щоб припинити активність ворога, українські підрозділи відкривали вогонь у відповідь, повідомляють у штабі АТО. Сьогодні з мобільного загону Держприкордонслужби, що у Бортничах, до підрозділів охорони Держкордону вирушила чергова колона автомобільної техніки, яку у день прикордонника вручив президент України. Понад 80 одиниць транспортних засобів на майже 39 мільйонів гривень, що надійшли в рамках проекту міжнародної технічної допомоги, здійснюють марш та вже незабаром посилять підрозділи охорони Держкордону на півночі країни. Більше 30 позашляховиків та мікроавтобусів, 55 квадроциклів та мотоциклів підвищеної прохідності надійдуть до Північного регіонального управління Держприкордонслужби, зокрема до Чернігівського, Житомирського та Луцького загонів. Техніка відрізняється тим, що має дуже сучасні показники технічні і дозволить прикордонникам виконувати завдання в складних погодних та дорожніх умовах. Ця техніка йшла по міжнародній програмі, вона не броньована і з самого початку призначалась на білоруську ділянку кордону. Тільки за останній період, це десь в межах року, в органи охорони кордону забезпечено сучасними транспортними засобами близько 1500 одиниць. Крім того, забезпечено вкрай необхідними оптико-електронними засобами, це тепловізорами. Ми забезпечили на 100% свої підрозділи, неефективно сьогодні використовуються в охороні державного кордону. А також іншими засобами радіаційної, хімічної і бактеріологічної розвідки, виявлення ядерних матеріалів, стаціонарних засобів, виявлення радіаційних матеріалів в пунктах пропусках і таке інше.
Служба безпеки України оприлюднила фрагменти аудіозаписів телефонних розмов француза, якого раніше затримали за підозрою в підготовці терактів під час Євро-2016. На ролику чути, як француз, якого на титрах підписали як МУТО, розповідає про терористичні плани. Зокрема, під час розмови зловмисник говорить, що хоче провести деяку операцію, яка зачепить кожного француза. Він повідомляє, що до відповідної підготовки причетні вже 10 людей, однак цього недостатньо. Француз окремо наголошує, що люди мають бути на 100% надійні. Наступний діалог ведеться про передачу 125 кілограмів вибухівки. МУТО розповідає про 15 цілей для підриву в Парижі, зокрема Центральну податкову інспекцію і один маленький міст. Він уточнює, що податкову підриватимуть вночі, так що ніхто не постраждає. You tell about your targets about flashcards. Yes, it's first target it will be. Yes, but with the central taxes together. Central taxes. Yes. Not only the this it's 14 but and one little bridge with camera. Mm-hmm. It's from other taxis for the truck, and this is 15 target. Mm-hmm. And the other one, it's I don't know. In English, it's center taxi. I don't know. Mm-hmm. It's a place who hold taxis, all documents go inside. У столиці посилять контроль за якістю утримання підземних переходів. Про це повідомив перший заступник голови КМДА Геннадій Пліс. За інвестиційним договором протягом 5 років інвестори повинні вкласти в 238 переходів Києва 52 мільйони гривень. За його словами, це дуже мало, однак формально зобов'язання виконуються, тож підстав для розірвання угод немає. Щоправда, влада планує підписати додатковий договір, який зобов'яже міські структури перевіряти реальну вартість інвестицій, вкладених у місті. Майно. Адже наразі акт виконаних робіт не перевіряють. Геннадій Пліс також зазначив, влада прагне, аби компенсувати суми, які раніше були завищені на виконані роботи. Якщо інвестори відмовляться, з ними розриватимуть договори, попри судові ризики. Нині світ увійшов в епоху енергоощадних технологій. Стосується це і використання енергозберігаючих ламп. Та зекономивши на використанні електроенергії, користувачі зіштовхуються з проблемою утилізації таких ламп. У столиці вже вдруге проходить акція зі збору використаних люмінесцентних ламп, які є небезпечними відходами. Лише за перший день їх було зібрано 150 штук. Однак для того, щоб здати один діод, потрібно зробити внесок для його утилізації – 1 кілограм макулатури. До пункту прийому вперше прийшла і Аня. Принесла 20 ламп. Розповідає про акцію, дізналася через соціальні мережі. Тут же ж ті флюоресцентні різні лампочки. Я знаю, що вони токсичні. Их как-то утилизировать надо специально, а как точно, я, честно говоря, не знаю. Просто в мусорный бак выкинуть их страшно как-то. Поэтому я решила принести. А от Сергій привіз до пункту збору вже 35 енергозберігаючих ламп та стільки ж кілограмів макулатури. Це попри те, що доставляти все довелося з передмістя Києва. Я слідкую за такими ініціативами, скажімо так, стараюсь не кидати там те, що може зашкодити довкіллю, і тому там батарейки, інше, лампочки. Ну, я їх поступово збирав, і назбиралась певна кількість, скажімо так, котру я вирішив здати, якщо при такій хорошій нагоді. Організатори розповідають, розбити термометр не так небезпечно, як, приміром, таку лампу, оскільки ртуть у ньому рідка і її можна швидко зібрати. А от у діоді міститься 3-5 міліграм ртуті у газоподібному стані. І при пошкодженні колби смертельно небезпечні пари швидко розсіюються у повітрі. Це проблема загальнонаціональна, що немає системи збору у населення цих ламп. То в кінцевому випадку досить велика кількість ламп попадає на звалище, в смітники і звідти вже в навколишнє середовище, водойми, в ґрунти. Тож організатори закликають киян не викидати такі вироби у сміття, а приносити їх за адресою у Києві, вулиці Верхній Вал, 4А. Наступного разу їх прийматимуть 14 та 15 червня. Оля Киселевич, Дмитро Кокотов, телеканал Київ. У мене це все. З новини рівно о 15:00. У цій студії зустрічаєте Наталку Сопіт. Вона ділитиметься найголовнішим. Ми ж з вами побачимося завтра вранці. Нехай щастить.